Чоловіка, якого від вчора розшукували за підозрою убивства міліціонерів, затримали. Про це у своєму фейсбуку написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Затриманий 46-річний Віталій Семеренко. За оперативною інформацією, торговець наркотиками. Як зазначив міністр, спецназу довелося штурмувати квартиру, де засів злочинець. Його важко поранено, зараз він у лікарні. Напередодні у Печерському районі столиці було вбито двох міліціонерів та цивільного колишнього правоохоронця. Загиблі співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, що проводили оперативну розробку. Двох чоловіків застрелили в квартирі, тіло третього виявили в машині.